Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, чому потрібно садити полуницю в липні-серпні. Ось дивіться, які у нас тут кущики, полунички. Ось, гляньте, скільки вони ягоди заложили. Тут у нас сорт сирія. Ось просто гляньте, які бомби. І ось зразу збоку росте також сирія. Ось, які кущики зовсім менші. А посаджені вони, різниця між ними і місяць часу, місяць-півтора. Саме ось тут, ось, гляньте. Ось. Різниця посадки один місяць. Який цей рядок у нас, які останні. Думаю, тут все банально просто. Також від саджанця все залежить. Якщо саджанці з хорошою кореневою, вони також будуть більше з розміром. От тут воно, гляньте, такі кущики. Пізно не посаджені, але дуже хорошою кореневою саджались. І вони тут доволі симпатично на вигляд. Саме ось тут. Ми тут вже пройшлись по лунках, все попрополювали. Як бачите, міжряддя пропилось гербіцидом, на щось він ніфіга не міг. Симпатична полуничка вже пускає усики. Сьогодні підкормлю її. Несу мастер калійний через бочку. Ось бочка у нас стоїть. І у нас доволі довго не було дощу. І полуницю, яку ми застелили соломою, дуже сильно солому поздувало. І я тільки знімав відео, коли ми пропололи і стелили соломою полуничку, тепер гляньте, вона знову вся заростає. Три тижні назад ми все пропололи, все застелили і що з цього, гляньте, все позаростало. І також дивіться, яка різниця. Так, давайте тут далі підемо, зараз вам покажу. Ось дивіться. Бачите, ця земля пересушена. Тепер дивіться. Беремо. Підгрібаємо солому. Гляньте. Ось чому потрібно садити солому. Перше, це коли йде дощ, щоб наша полуничка не бруднилась. Друге, це захист від бур'янів. Як бачимо, щось воно слабо працює. І третє, це одне з самого головного, це утримання вологи на рядках. Утримання вологи, це у нас кати, це найголовніше. Тому по посадці зробили вивід, що цього року будемо садити, старатися приблизно середина літа, кінець літа, обов'язково потрібно посадити цей період. Візьміть, яка ягода, які кущі пластував. При цьому, що ці кущі в корінні нічим не підживлялись. Ось гляньте, яка ягода, яка на долоні, і все її пташки поїли. Ну, ягода смачна. Ну що, друзі, дякую за увагу, думаю, приклад вам я навів. Всім до побачення.